така життєва жилка така. Не знаю, як може такий великий океан глини. Близько 30 років художниця Юлія Рогова займається гончарством. Каже, цей вид мистецтва допомагає зануритися в себе, розчинитися та віддатися мріям. Нині допомагає опанувати гончарство маленьким закарпатцям. Учні діляться враженням. Обіймає ручками, щоб поставити глинку на центр. Відчуваєш, як вона на центр стає? І помира виходить. Горщик для квіток. Да. Ти вже знаєш, для кого це буде горщик? Для мами. Це колобочки, не монстри. Монстри. То добрі монстри чи погані? Погані. Ого. Але поотвалили їх в добрих, усміхнених. Охочих створити з глини шедевр цими вихідними в Ужгороді у старому селі було хоч відбавляй. У Скансені розпочався перший фестиваль гончарства. Склалося все так, як бажалося. Напередодні були, звичайно ж, переживання, тому що ми чекали наше обладнання, матеріали, які до нас лише вчора приїхали. Майстерня успішно діє, як, можливо, ви вже бачили, що багато людей чекає своєї черги погончарити. Звичайно, плануємо розширювати географію нашого фестивалю, тому що фестиваль наш вперше. Майже 10 майстрів з краю та гості з сусідніх областей сіли за гончарські станки. А ось в старій корчмі на території села розмістили нове обладнання, яке музей архітектури та побуту виграв у грантовому проєкті Українського культурного фонду «Стежками традицій закарпатської кераміки». Андрій Зубенко, гончар, вже опанував новий інструмент. Чудово працюється. Я з ним попрацював 10 хвилин, і ми подружилися. Та не одним гончарством багатий фестиваль. На території села розгорнули прилавки готових виробів з глини, а частували гостей традиційними закарпатськими стравами. Є шашличок, є бограч, банош, рибка, колінка, картопелька під салом. Все смачного. Не обійшлось на фестивалі без музики та танців. Запалювали відвідувачів артисти Закарпатського народного хору. Гості фестивалю кажуть, обстановка вражає. Все в найкращих закарпатських традиціях. Висловлюють побажання, що фестиваль стане традиційним. Дуже сподобалась така атмосфера. Ми пофотались, приїдемо до Запоріжжя і покажемо, що тут клас. Дух Закарпаття відчувається з самого порога. Зразу він є там. Видно ж, і закарпатський народний хор, його не впізнати, тут просто неможливо. Так що все класно. Сподіваємося, що фестиваль буде в майбутньому мати життя.